Як і обіцяла, сьогодні ми проведемо розіграш шампанського. Умови були дуже простими. Потрібно було додатися в групу, додати мінімум 15 е учасників. О, і ви автоматично становилися учасником розіграшу шампанського. Е і так, е хто додав 15 учасників, той мав один номерок. У списку йде є один раз. Хто додавив 30 учасників, той у списку два рази і так далі. Акції в нас йдуть на постійній основі. В нас вони постійно, ця акція повністю безкоштовна. Все, що потрібно було зробити, це просто додати учасників, і все. І ви автоматично становитесь. Учасникам розіграшу. Це дуже круто. У нас взагалі йдуть дуже круті призи постійно на постійній основі, тому слідкуйте за новинками, слідкуйте за акціями і обов'язково приймайте участь. І так, у нас прийняло участь 153 номерочки. І так, та-да-да-дам, зараз дізнаємося, хто ж в нас виграв. І це Хруцкая Галина. Вітаю Галина! Чекаю дані по відправці. Також вітаю усіх, хто брав участь. Всім пока-пока!